А от про фінанси, економіку під час війни та не тільки ми говоритимемо з Лесею Забуранною, народною депутаткою та волонтеркою. Доброго вечора, пані Лесю. Слава Україні! Доброго вечора, героям слава! Про боротьбу на фінансовому фронті ви сьогодні писали у Фейсбук, зокрема про те, що Росія досі заробляє чималі кошти на продажі енергоносіїв, тоді як втрати України щодня зростають. Наскільки продуктивною є боротьба на цьому фронті і яких цілей, на вашу думку, потрібно досягти, в якій перспективі? Дякую за запитання. Дійсно, ви знаєте, не дивлячись на те, що ми маємо підтримку наших західних партнерів і Європейського Союзу, але всі ті санкції, які є на сьогодні, не є достатніми. І ми вважаємо, що саме ембарго на купівлю нафти і газу є вкрай важливим, про що я зазначила в Фейсбуку. Ми чуємо багато про газ, ми мало чуємо про нафту, але в той же час хочу наголосити, що щодня Росія від торгівлі з Європейським Союзом заробляє близько 400 мільйонів доларів від продажу газу і 700 від продажу нафти. Про що це свідчить? Це гроші, які йдуть на фінансування війни. Україна в той же час для того, щоб витримати російську агресію і давати адекватний відпір, повинна витрачати близько 7 мільярдів доларів щомісячно. Тобто фактично, якщо ми порахуємо суму коштів, то однозначно ми бачимо, що лише повні санкції, повне ембарго і повне обмеження Росії фінансувати той тероризм, який відбувається, може зупинити з економічної точки зору війну. І ми над цим працюємо. Працює Володимир Зеленський, який має постійні консультації, перемовини з усіма світовими лідерами, Офіс президента і також парламент. Зокрема, в Сполучених Штатах, в Канаді ми саме наголошували на необхідності додаткових санкцій і на підвищенні фінансової підтримки країн. Ну і, зокрема, ми досягли результату всі разом, що Канада, ви знаєте, збільшила на 22-23 рік федеральний бюджет, заклавши 500 мільйонів прямої фінансової підтримки і мільярд так званих довгих кредитів для України. Про Сполучені Штати ми також бачимо велику кількість фактів, які свідчать щодо фінансової підтримки нас. Але в той же час, повертаюсь, однозначно, санкції, які дозволять обескровити ту російську, якби таку агресивну машину, вони є однозначним стимулом для завершення цієї кривавої війни. Ви назвали цифру 7 мільярдів витрати наші, яких ми потребуємо. Так, так. І в контексті 33 мільярдів, які допомоги від штатів. Куди мають бути витрачені ці кошти? На яку загальну підтримку взагалі ми можемо розраховувати? Ну, в першу чергу, ми повинні підтримати наші збройні сили і армію. Тому що, якщо ми не отримаємо перемогу, якщо ми не отримаємо перевагу, то вже все інше не має кардинально сенсу. Крім того, давайте не забувати про втрати, які несе Україна уже сьогодні. За підрахунками експертів, ми втратили інфраструктуру майже на 600 мільярдів доларів. На сьогоднішній день, ви знаєте, що створений указом президента України відповідний координаційний штаб щодо відновлення економіки України. Я входжу до однієї із робочих груп щодо відновлення інфраструктури. І зараз ми робимо також повторно аудит всіх втрат і, на жаль, бачимо, що щодня Україна несе збитки. Це якщо ми говоримо про економіку, але давайте не забувати про людський ресурс, про кількість людей, які виїхали, про кількість людей, які загинули, і кожен день несе нам втрати людські. А це теж не може не впливати на загальну економічну ситуацію. Пан Шмигаль зазначив, що він прогнозує сьогодні падіння ВВП протягом цього року на 50%. А це наші і заробітні плати, і пенсії, і соціальні програми. І от про соціальні виплати саме, коли ми говоримо про те, що надходження минулого місяця впали на більш як на чверть, так? Соціальні виплати, вони попри удар по нашій економіці лишаються обов'язковими? Так, звичайно. Це чим жертвуємо?
Ми жертвуємо тим, що ми абсолютно мінімізували всі капітальні видатки. Ми не можемо на сьогоднішній день говорити про будь-яку розбудову інфраструктури. І пріоритетом це є захист людей і підтримка армії. Шостий пакет санкцій, от ви вже казали про нафтове ембарго, а от, зокрема, про відключення російського банка Сбербанк та ще трьох великих банків від системи банківських переказів SWIFT. А який фінансовий урон вони можуть нанести економіці Росії і скільки втратить їх держбюджет від цього пакету санкцій? Та все ж таки, чи є лазівки фінансові для обходу цих санкцій? Ті банки, які були відключені, це лише 6 банків із більше ніж 300 банків, які зареєстровані в фінансовій системі Росії. Ви абсолютно вірно зазначили, що необхідно відключати найбільше. По-перше, окрім втрат, це повинна дати відповідь експерти, я, на жаль, не можу вам сказати однозначно, це дуже сильно вплине на взагалі проведення будь-якої зовнішньоекономічної діяльності для російської економіки і однозначно вплине, що нам важливо, знову ж таки, на не зовсім зручне положення громадян Росії, які перебувають за кордоном, які не зможуть розраховуватись за кордоном і почнуть потрошечки усвідомлювати, що фактично світ формує залізний занавіс для них саме через ту невиправдану агресію. Тобто це подвійна історія – і економічна, і соціальна. Ще давайте поговоримо про більш локальні питання. Внутрішні – це передислокація виробництв у західні регіони України. Наскільки це реально зробити масштабно? У які строки? А для яких виробництв це взагалі неможливо? І яка тоді альтернатива? Будь-яка область на сьогодні і регіон, які в відносній безпеці знаходяться, ми говоримо переважно про Західну Україну, вони формують спеціальні робочі групи, які допомагають робити релокалізацію підприємств. Ми закликаємо, бізнес починати працювати, переїжджати. Існують сприятливі умови, для формування житлової бази для людей, які працівники підприємства. І кожен регіон, як я вже зазначила, на своєму рівні має відповідні програми. Я знаю, з колегами спілкувалася, що якщо ми говоримо про певні області, якщо не помиляюсь, то в Хмельницькій області вже переїхало близько 15 підприємств. В Тернопільській області – до 4. Це є вкрай важливо, що все ж таки ми зберігали хоча б частину нашої економіки. Що неможливо? Неможливо передислокувати ті підприємства, звичайно, в першу чергу, які втратили більшість своєї матеріально-технічної бази, які були вщент зруйновані. Неможливо передислокувати підприємства, які залежать від природних ресурсів, і вони були там, наприклад, або видобувні, або переробні і прив'язані географічно. Але в цілому, в будь-якому випадку, ми повинні пропонувати максимальні комфорт і зручності для даної релокалізації. І шукати виходи. Вам дякую дуже за інформативні відповіді. До нових включень. Це була Леся Забуранна, народна депутатка, волонтерка.